До 300-річчя зі дня народження Григорія Сковороди в літературно-меморіальному музеї на Харківщині готувалися заздалегідь. Крім екскурсій та виставок, в планах були фестивалі, семінари та круглі столи. Все скасували рашисти. Навесні окупанти вдарили по музею, фактично знищивши будівлю. Від неї залишилися лише стіни. Всередині все вигоріло, включаючи й кімнату філософа. По декілька місяців проживав. А у 1794 році по осені він сюди прийшов, залишився у поміщиків, і ми знаємо, 9 листопада він помер. Легенда говорить про те, що він викопав сам собі в саду могилу, вислав дубовим листям із Чорнух, прийшов, одягнув чисту сорочку і спочив у вічному сні. Масштабного святкування в музеї сьогодні немає. На могилу покладено квіти і відбулося символічне відзначення дати. Ми вшановуємо пам'ять великого українця, людини, яка гартувала український дух нашої нації. І сьогодні, коли прийшла така біда в державу, саме наші юнаки, дівчата піднялися на захист своєї держави, так як про це говорив Григорій Сковорода. Воїнство – це надзвичайно визначально. Коли я телефоную колегам із Чорнух або з Переяслава, одні займаються квестами, займаються майстер-класами із діточками, приймають екскурсії. Мені, чесно, вертаються сльози на очі, що цього я зараз робити не можу. Але мені надзвичайно приємно, що сьогодні навколо Григорія Сковороди об'єдналася вся Україна. Нас запрошують в Ужгород, нас запрошують у Чернігів. Ми беремо участь в київських зібраннях. Власне, уся Україна, я не можу навіть визначити когось, скрізь наукові зібрання, виставки мистецтва. Фігуру Сковороди називають знаковою для української культури. Дуже символічно, що його скульптура встояла під час ракетного удару. Її можна відреставрувати. Григорій Сковорода – це така визначна особистість, це такий пророк нашої держави, який у 17 столітті, долаючи всі незгоди і скасування козацтва, і покріпачення селянства, а він вірив, ми созіждім світ получше, створимо країну веселішою. Він бачив крізь століття нових людей, нову славу, нове творіння. Відповідно, Григорій Сковорода – не настільки сучасний, він вічний, тому що вчення для людини. І, власне, в нас і виставка називається «Дух свободи нас в нас родить». Відповідно, людина всередині себе формує, як справжній українець. Будівлю музею збираються відновлювати, але зараз її треба законсервувати та убезпечити від руйнівної дії вологи та морозів. Перше і саме головне питання, яке нам потрібно вирішувати сьогодні, це протиаварійні роботи та консерваційні на даному приміщенні, яке зруйноване. Це музей Сковороди. Підготовлений проєкт, він проходить стадію експертизи, і цей проєкт, на цей проєкт виділені бюджетні кошти. Ми готові вже працювати, виконувати роботи. Ми провели консультації з відповідно депутатським корпусом, з профільною депутатською комісією обласної ради, і було прийнято спільне рішення виділити кошти щодо консервації цієї будівлі. Це буде мінімальна, умовно кажучи, консервація, але має на меті вона зберегти від осадків, від опадів, які на сьогоднішній час, тобто зима йде, да, там осінь, щоб ми просто-напросто не втратили те, що ми маємо навіть і на сьогодні. Далі паралельно із цим розробляється проєкт вже або повної масштабної відповідно консервації, оскільки ми не знаємо, скільки часу буде йти війна. І після перемоги, звичайно, що ми приступимо до реставраційних робіт, до відновлюваних робіт, ну і, власне кажучи, до реставрації, відновлення всього музейного комплексу. Якщо підходити максимально комплексно щодо консерваційних робіт, то це досить велика сума, це десятки мільйонів гривень навіть. Тому ми зараз маємо зробити хоча б мінімум для того, щоб зберегти цю відповідну будівлю. Паралельно з цим працюємо з міжнародними дійсно фундаціями і інституціями для того, щоб дійсно залишити якомога більше коштів і на консервацію, і на реставрацію. В музеї Сковороди презентували аудіогід. Це 10 треків з короткою інформацією з екскурсії, яку тут зазвичай проводили. З
Центральна алея меморіального комплексу Григорія Сковороди розпочинається європейським колом філософа. Протягом 5 років Григорій мандрував європейськими державами у складі дипломатично-торгівельної комісії генерала Вишневського. Віримо в те, що перемога скоро буде за нами, що ми будемо знову радіти кожному дню, що до нас в музеї прийдуть відвідувачі, які потребуватимуть уваги до себе, які захочуть послухати екскурсію. Тому ми вирішили, як тільки війна закінчиться, ми відкриємо територію музею і зможемо приймати відвідувачів. Прокинься, моя Україна, відкрий свої очі у світлі долині.